Цікаві факти. Всім привіт, мої шановні друзі, підписники та гості каналу, захисники та захисниці нашої рідної України. Двоє колишніх в'язнів та найманців приватної військової кампанії Вагнер розповіли про те, що вбивали українських дітей, підлітків і дорослих цивільних у Солидарі. Та Бахмуті Донецької області. Правозахисник організації поспілкувався із колишніми в'язнями Азаматом Улдаровим та Олексієм Савічевим, яких помилували, бо вони зголосилися піти воювати проти України. Савічев рішення піти на війну пояснював бажанням змінити картинку, бо 30 років провів у в'язниці, а до кінця терміну залишалося 3 місяці. Там брали всіх людей, які можуть вбивати. А я можу вбивати, казав він. Савічева призначили командиром розвідувального взводу. Зараз він уже не обіймає цю посаду. Він розповів, що тих, хто відмовлявся воювати, піддавали тортурам або розстрілювали. Також, за його словами, командир із позивним Гільгамиш наказав у Бахмуті підірвати яму із 60 пораненими, полоненими та власними бійцями. Ні крику, ні стогонів, але уся туша дихала. У мене був наказ підірвати і підпалити. Я просто побачив своїх, доклав командиру. Мені сказали, що це вже не наші. Що наказали, те я і зробив. Це 19-20 січня 2023 року. Я все підірвав і все підпалив. Десь 30 гранат. Мені б швидше виконати наказ і піти погрітися, бо було дуже холодно. Ось так згадував ці події найманець. За його словами, розстріляли приблизно 20 людей, із них 10 це підлітки, 15-17 років. Він також згадував, що люди виходили без зброї, але на тілі в них були татуювання. Самі розумієте, у нас більше розстрілюють за наколки, ніж за те, що ви хочете зробити, сказав чоловік. Ну і реакція від Офісу президента Андрія Єрмака. Російські терористи зізналися в убивстві українських дітей у Бахмуті та Солидарі. Зараз йдеться про військових злочинців із приватної військової кампанії Вагнер. Але це проливає світло на злочини російської армії в Україні. Вони крадуть наших дітей і вбивають, написав Андрій Єрмак, наголосивши на необхідності покарання. Ось так, шановні мої друзі, ось хто нацист, Російська Федерація, Расисти, нацисти, вся ця сволота, лізе на нашу землю. Наші збройні сили її знищують і будуть знищувати й далі, щоб ними тут і не смерділо. Тому будемо вірити в наші Збройні Сили України. Слава нашим збройним силам України, всім захисницям та захисникам нашої рідної України. Слава Україні.